Весь міський громадський транспорт великої міськості передбачений таким чином, що він буде задіяний в заходах щодо забезпечення обороноздатності міста. У приватних перевізників близько 40% водіїв пішли на фронт. Розглядали також і питання про зменшення вартості проїзду. Ці валідатори – це вже нове покоління. Пане Михайле, пане Володимире, сьогодні будемо говорити про великогабаритний та інший транспорт, який курсує в місті Запоріжжі. Власне, хочеться розпочати з того, що під час повномасштабної війни, а саме на початку, великогабаритний транспорт був відданий для допомоги на евакуацію. Тобто евакуювали людей безпосередньо з громади. Якийсь відсоток потім повертали. Яка ситуація на сьогодні? Весь великогабаритний транспорт, який був задіяний у тому процесі, який ви сказали, повернувся до ОКП «Запоріжжяелектротранс» та обслуговує маршрути міста. Але згідно з рішенням виконкому 110-м, деякі автобуси стоять готові під надзвичайні якісь ситуації, які, на жаль, трапляються у місті Запоріжжя. Весь міський громадський транспорт великої міськості передбачений таким чином, що він буде задіяний в заходах щодо забезпечення обороноздатності міста, а також території, яка належить до міської громади. Але той, що повернувся, вийшов на ті маршрути, які були. Чи змінювали маршрути, наприклад? Практично весь. Обслуговуються на даний момент, не обслуговуються два маршрути з того, що було до воєнного стану. Ті маршрути перекриваються паралельними маршрутами міста, тролейбусними, трамвайними та приватного транспорту. Знаємо, що ще до початку повномасштабної війни великогабаритний транспорт, зокрема, був придбаний у лізинг. Зараз яка ситуація? Чи виплачений повністю лізинг, чи, наприклад, ще маємо виплачувати частину? Так, було придбано у 2017 році, було придбано 35 автобусів великої міськості, і в 2018-му ще 50. Лізинг повністю виплачено, ми розрахувалися і на теперішній час не маємо ніяких фінансових зобов'язань перед фінансовими установами. Весь цей транспорт задіяний на маршрутах міста. Давайте нагадаємо, яка сума лізингу була? Близько 400 мільйонів. Якщо вже заговорили про лізинг, то чи є можливість, перспективи, можливо, в майбутньому, так, брати ще транспорт у лізинг, чи поки такої потреби немає? Ми вивчали питання лізингу на Україні, це не є, скажімо так, найкращою комерційною пропозицією, тому ми задіємо фінансові установи європейські. І на теперішній час ми працюємо вже з Міжнародним європейським банком, тоді ми працюємо ще з Іспанським банком на предмет закупівлі електробусів, тролейбусів з автономним ходом та комунальні техніки. Це вишки, екскаватори, лабораторії, ну і таке інше. Якщо говоримо загалом про транспорт, який курсує в Запоріжжі, так, це великогабаритні і тролейбуси, і трамваї, зокрема і маршрутки також. Чи достатньо цього транспорту? У даний час транспорту, можливо, і достатньо, тому що проблема не в наявності транспорта, а велика проблема в тому, кого, так сказати, посадити за руль цього транспорту. На даний момент у приватних перевізників близько 40% водіїв пішли на фронт. Десь процентів до 10 водіїв виїхали з України, ну, які таке питання вирішили таким так. Тому, що касаємо приватних перевізників, транспорт стоїть у них на підприємствах, водій, ну, не може працювати 12 або 16 годин за кермом, законодавство 8 годин. На маршрути міста Запоріжжя до воєнного стану виходило більш 800 автобусів частних перевізників. Наразі у даний момент це близько 530. І це пов'язано з нехваткою водіїв. Але ще пов'язано з тим, що раніше закінчують робочі зміни водії, як працюють у нас газові заправки, які заправляють, деякі автобуси у нас працюють на газу, на метані. Газові заправки
не закінчують свою роботу, скажімо так, близько 21-ї години. Водій зобов'язан у кінці робочої зміни автобус заправити пальним, доїхати до місця базування, тобто на підприємство, здати автобус та добратися додому до настання комендантської години. Тому це на даний момент така необхідність, що на деяких маршрутах закінчують раніше. Пане Михайло, ви згадали за водіїв саме приватного транспорту, маршрутних таксі, так? Але якщо говоримо про водіїв електротранспорту, це і трамваї, і тролейбуси. Ось тут як так само не вистачає зараз? Так само, да, водіїв не вистачає. Декілька пішли служити, декілька виїхали за кордон. Хоча водіїв трамваї, тролейбуси дуже тяжко зараз знайти, тому що у учбових закладів, які готують таких фахівців, їх замало в Україні, а водії автобусів ще більш-менш є. Ну, ми працюємо з декількома учбовими закладами, які, скажімо так, навчають цим професіям. Але за рахуванням того, наприклад, що до повномасштабної війни ми бачили, що був, скажімо так, черговий транспорт, так, збирався тих, хто не встигав на маршрутку вийти чи на комунальний транспорт. Зараз черговий транспорт є на приватних підприємствах. Також черговий транспорт є у комунальному підприємстві Запоріжжя Електротранс. Але цей черговий транспорт перевозить виключно працівників підприємства. Це тих водіїв, обслуговуючий персонал, який до комендантської години не встиг доїхати додому. Тому черговий транспорт працює тільки в режимі перевезення працівників підприємств, але не пасажирів. Пане Володимире, власне, знаємо, що великогабаритний транспорт був обладнаний валідаторами. Чи працюють, оскільки знаємо також, що скаржились на те, що були і перебої, і до повномасштабної війни, і яка ситуація зараз з валідаторами? Валідатори були демонтовані, тому що у нас завершився контракт з підприємством. На теперішній час у нас укладено новий контракт. Нового типу валідатори, грубо говоря, вони в мене вже в кабінеті лежать. Зараз ми їх тестуємо. Будемо поки облаштовувати автобуси, передні двері, в тестовому режимі. От, протестуємо. Якщо вони себе зарекомендують з позитивного боку, тоді можемо облаштовувати транспорт той, який перевозить пасажирів платно. Безоплатні перевезення, поки ми валідаторами облаштовувати не будемо. Ну, тролейбус мається на увазі. Але оці валідатори – це вже нового покоління, вони більш, скажімо так, програмно дуже забезпечені на швидку обробку даних. І вони щитують всі носії інформації, вплоть до навіть самих старих карт і банківських мається на увазі. Ну, понятно, всі гаджети і навіть QR-коди. А передбачали, наприклад, якщо будуть проблеми зі зв'язком, як тоді користуватись валідатором? У нього 3-4 засоби зв'язку, тому він спокійно. У нього і він GSM, і через Wi-Fi, ну, ще там декілька засобів зв'язку, тому він такий універсальний. Якщо щось не спрацює, то можна іншим скористатися. В будь-якому випадку, він має таки накопичувати інформацію, і потім при отриманні зв'язку, устойчивого зв'язку, він цю інформацію передасть. Валідатори були закуплені на кошти з міського бюджету? Ні. Це в рамках нашого співпрацювання з фінансовою установою. Безкоштовні для нас. Місто отримало безкоштовно? Ну, поки да. Якщо треба буде ще, наприклад, то будуть вони надходити? Звісно. На весь транспорт. Ми плануємо обладнати весь транспорт. Зараз для тестового режиму, скажімо так, скільки отримали? 30 одиниць. Також одна система пов'язана, скажімо так, також з новими технологіями. Це GPS-система, так, якою також були обладнані автобуси. Можна було відстежувати рух. Як зараз? Тому що не завжди також можна побачити, з якої точки і, скажімо, весь маршрут відстежити. Скажімо так, з метою забезпечення обороноздатності міста ця система обмежена для загальних користувачів. А, власне, якщо обмежений доступ, чи можна відстежувати, чи водії йдуть по маршруту і коли сходять з нього? Оскільки це також своєрідний контроль був і для водіїв? Це для громадян поки обмежено.
А ми на підприємстві ми повністю бачимо наші диспетчери, які на випуску, які у парках, які центральні диспетчери, це все бачать. У приватних перевізників також така ж система. Власне, трішки вже зачепили, що є платний транспорт. І від початку повномасштабної війни знаємо, що Запоріжжям курсує безоплатний транспорт. Це мається на увазі переїзд, саме проїзд саме в трамваях, тролейбусах, так? Електротранспорт. Електротранспорт, так. Чи будуть повертати оплату за проїзд? Рішенням виконкому прийнято це рішення. На даний момент про зняття цього рішення питання не роздивлялося. А власне, наскільки це збитково? Підрахувати дуже складно, тому що пасажиропоток, який ми підраховували, ми в основному підраховували по квитках. Зараз квитки не надаються, тому підрахувати пасажиропоток дуже складно. Які ми збитки несемо, ми можемо тільки розрахувати за... Приблизно. Приблизно це експлуатація транспортного засобу і його, скажімо так, те, що він потребляє. Тобто електроенергія, там, ну, якісь запчастини і так далі, тільки так. З рахуванням того, що електротранспорт безоплатний, але автобуси платні. Чи не розглядали можливість і автобуси зробити безоплатні, і якщо ні, то чому? Це дуже велике буде навантаження на бюджет міста. Власне, на сесії Запорізької міської ради розглядали також і питання про зменшення вартості проїзду, так, про тарифи. Його відхилили, але наразі, на сьогодні, що з цим? Мінімально обґрунтований тариф на перевезення одного пасажира, він від 18 гривень до максимального, наприклад, у трамваї до 50 гривень. Якщо ми зараз про автобуси, то від 18 до 32 гривень. Тому було прийнято рішення 12 гривень. Це для того, щоб хоч якось щось підприємство заробляло, щоб воно могло вижити. З урахуванням того, що ви зазначили, що вартість може сягати і до 50 гривень, то після перемоги можемо бачити і підвищення? Після перемоги є процедура, яка буде, мабуть, запущена. Я не можу однозначно відповісти на це питання, але можливо, що вона буде запущена. Підприємства нададуть розрахунки, яка вартість перевезення одного пасажира. Згідно цих розрахунків буде прийматися або не прийматися рішення про підвищення або зменшення ціни. Скільки загалом на транспортну галузь, на її функціонування, на її відновлення виділено коштів під час повномасштабної війни, аби дійсно галузь продовжила функціонувати? Приватні перевізники оновлюють транспорт за власний рахунок. Ми, як таке, на нас ще гроші не виділили. Ще йдуть процедури узгодження з фінансовими, міжнародними фінансовими установами. Якщо ми погодимо, а ми погодимо, то, значить, це буде десь близько 10-11 мільйонів євро.